Вибрали «Червону руту», тому що я рахую, що на сьогоднішній день, напевно, що в Україні це другий гімн. Порахували ми так, напевно, що так ось де воно буде. На самом ділі трошечки вийшло по-іншому, тому що я вважаю, що першу пісню треба було все-таки іншу вибрати, ніж «Червону руту». Чи задоволена Міла результатом? Ну, та так, а по-іншому і не буває. Напевно, що задоволений. Все-таки робота пророблена. І вона до цього стремилася, якби, і так. Цього року, надзвичайно, скажімо, сильний склад учасників був. Тобто, велика конкуренція